Завершився наш традиційний турнір пам'яті Володимира Павловича Суса і підходимо до самого приємного, до нагородження. За третє місце нагороджується команда селища Миропіль. Друге місце завоювала команда з селища Старий Майдан. І перше місце традиційно вже зайняла команда Гермес міста Києва. Ще у нас таки є дві номінації. Кращим голкіпером турніру визнано Войцеківського Володимира. Кращим гравцем турніру визнано Литвиновського Сергія.